Одного разу була собі маленька кішечка, і в неї не було ніяких друзів. Вона була дуже одинокою. А що мені робити? У мене немає ніяких друзів. Вон ті якісь іграшки, ще щось. Але потім вона дуже швидко почала рости і була дуже-дуже почала стати великою. Яка я вже велика стала, така гарнюня стала. І в неї почалися дуже швидко підходити різні друзі. Тіндон, тіндон, хто там? Хто там прийшов? Привіт, подруго, привіт, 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 подруга, привіт, привіт. Як справи? Все добре. В неї почалося дуже-дуже багато друзів. І вона потім ще почала більш-більш рости. Ой, яка я вже стала велика! Такою великою! Я ще ніколи себе не бачила. Да, ти дуже стала велика. А що мені робити? Мені тобі бути все рівно зі мною дружити. Так, ну, чому я така велика стала? А я звідки знаю? А вони не знали, що це... Що... Її маленький єнотик дав їй зілля, яке робить її більш-більш великим. Шкода, що я така велика. Але Афіна хотіла їй розказати, а нарцис її зупинив. Піду я розкажу цей секрет. Афіна, не розкажи цей секрет. Чому ж? Я ж хочу, щоб вона все знала, що вона була дуже великою, коли зілля їй дав. Ой, ти що, хочеш весь секрет спалити? Ні, ну добре, я можу розказати. А ти роби, як хочеш, мені все рівно. І вона їй все розказала. Кішечка, підемо зі мною, підемо. І вони пішли до мага Феліна. Добрий день, Феліно, добрий день. А чому ця кішечка стала дуже легка? Ви пам'ятаєте, що я вам давала зілля? Так, я пам'ятаю. І вона стала дуже великою. Як мені назад її вернути? Дов малою. Треба вам знайти чарівну квітку. А як вона виглядає? Вона виглядає як монета така. Добре, ми її знайдемо. І вони пішли шукати чарівну квітку. Підемо, кішечка, знайдемо якусь чарівну квітку. Добре, пішли. І вони побачили під кущем дуже гарну квітку. О, так це ж ця квітка, яку Фаїна казала. Так, підемо її вернемо. І вони вернули їй квітку. Фаїна, ми знайшли те, що вам було потрібно. О, так, ви знайшли цю гарну квітку. Тепер вам треба сказати закляття. Яке закляття? Уйди, велика кішко, вертайся малим. Уйди, велика кішка, вертайся малим. О, диво, вона стала знов малою. Ура, я знову маленька, хороша кішечка. О, дякую, Феліно, ви нам дуже допомогли знайти, щоб вона була знов малою. Нема за що, якщо що, ви звертайтеся. Ура, я знов маленька. Тепер ти можеш розказати про свою подорож іншим кішечкам-подружкам. Але ви ще зі мною будете дружити, так звичайно. Ми будемо з тобою дружити. Вона почала розказувати про свою подорож всім-всім кішечкам. І вони жили довго і щасливо.